Ще одна втрата у рядах української армії. Військовослужбовець, учасник АТО, родом з села Оноківці, що на Ужгородщині. Михайло Дзак повертався із відпустки у розпорядження своєї роти. Тоді у нього стався серцевий напад. Рідних та побратими по зброї така звістка шокувала. Кажуть, хлопець не скаржився на здоров'я, завжди був життєрадісним та надійним воїном. Абсолютно, щоб щось я міг, навіть у своїх помислах, про нього сказати не можу, тому що він з перших днів зі мною, як солдат, як людина, як взагалі, я так розумію, що як і син для батьків він був чудовою людиною. Військову кар'єру хлопець розпочав як доброволець. Із серпня 2016 року проходив службу на сході України. Важка втрата, тому що близька втрата, тому що кожного дня такі втрати в Україні. Але сьогодні для мене це особисто значима втрата і важка втрата, тому що доводиться дивитися в очі його батькам, його бабусі, його найближчим родичам. І це означає, що такі втрати, вони дуже близькі для нас, для всіх. Поховали Михайла Дзака, як годиться, із усіма військовими почестями на центральному кладовищі Ужгорода-Кальварії, поряд із полеглими українськими військовими.